В Україні 15-та, ви на каналі ТВАЙ. Далі про головні події України і світу розповім я, Микола Сорокваш. У зоні АТО лишається більше як 300 тіл загиблих українських військових. Про це заявляють пошуковці. У рамках рятувальної операції за останні півтора місяці їм вдалося відшукати і вивезти з окупованих територій тіла майже 200 загиблих бійців. Роботи вели в районі Донецького аеропорту, Вуглегірська, Дебальцевого, Чорнухіного, Авдіївки та Пісо. Пошуковці кажуть, ідентифікувати тіла стало значно легше, адже у багатьох військових уже з'явилися жетони. По ощущениям, сколько нам еще придется вывести, это порядка 100-150 тел там еще нам придется вернуть. Это только по событиям Дебальцева, ну, вокруг, разворачивающихся вокруг Дебальцева. По неотработанной еще территории по августовско-сентябрьским событиям на территории ЛНР, так называемой, там еще порядка 200 тел еще остается, также предстоит нам найти и эвакуировать. Тіла загиблих українських кіборгів з-під руїн нового терміналу діставали полонені, яких сепаратисти утримують у Донецьку. Процес проходив під контролем так званої МНС ДНР, повідомляє полк спецпризначення Азов. Двох загиблих упізнали саме полонені. На місці операції не було Червоного Хреста і ОБСЄ, але були представники Міноборони і волонтери. Розбрали завали і виймали тіла протягом 3 годин. В аеропорту, за даними ДНРівців, близько 30 тіл. Україна отримає летальну зброю від союзних держав і зробить це без зайвого галасу. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив перший заступник секретаря Радбезу Олег Гладковський. Він додав, інформацію з цього приводу з державною є державною таємницею, а зайвий розголос тільки зіграє на руку противнику. Що стосується, чи отримуємо ми летальну зброю, я вам скажу, що ми працюємо з усім світом, і там, це я вам скажу, не виходячи за рамки державної таємниці, там, де ми не маємо галасу, де ми не маємо того впливу, який ми, на жаль, самі створюємо, від цих країн ми зброю летальну отримуємо. Українські військові почали відвід важкої техніки, утім у будь-який момент готові повернутися. Сили АТО почали відтягувати артилерійні системи від лінії зіткнення у рамках мінських домовленостей. Про це головнокомандувач заявив під час візиту у Національний університет оборони імені Івана Черняховського. Там Порошенко привітав офіцерів-випускників і зазначив, достроковий випуск обумовлений військовою загрозою на Сході, яка навіть за умов затяжного перемир'я залишається актуальною. Присутність ворога потребує зміцнення обороноздатності країни і боєздатності війська, сказав президент. Виконуючи мінські домовленості, ми розпочали відвід деяких важких озброєнь від лінії розмежування Донбасу. Однак це лише перший тестовий крок, самий початок виконання мінського плану, який ми вибороли на дуже важких переговорах в Мінську, який поки що порушується супротивником. І тому в будь-який час, у будь-який момент наші військові готові повернути техніку на попередні рубежі і втислий в найкоротший термін дати відсіч ворогу. Відвід важкої техніки проходить під наглядом ОБСЄ і відповідно до мінських домовленостей, звітують у Міноборони. Якщо ж бойовики порушать режим тиші і підуть у наступ, графік відведення скоригують, наголосили в оборонному відомстві. І додали, українські війська на тепер у повній бойовій готовності. Сили АТО проводять передислокацію для оборони у разі наступу з окупованого Росією Криму, повідомляє штаб АТО. Не минулося і без втрат. За минулу добу в зоні АТО загинуло 3 військовослужбовців. Бойовців ще 7 поранені. Сьогодні ми продовжимо підведення наших підрозділів. Вже через кілька годин ЗМІ покажуть кадри, як підуть наші нові колони артилерії в тил. Зазначу, що Збройні Сили України залишають достатньо сили засобів вздовж лінії стикання сторін на випадок порушення терористами та підтримуючими їх російськими військами умов припинення вогню.
За добу терористи близько 30 разів порушували умови перемир'я. Про це повідомляє інформаційний спротив. Вогонь вели в основному зі стрілецької зброї. Водночас, кажуть, військові бойовики брешуть про відведення озброєнь. Вони забрали лише 10-15% від заявленої кількості та й на відстань, з якої за 30-40 хвилин можна повернутися на вихідні позиції. Крім того, противник перегруповує свої сили вздовж усієї лінії зіткнення, перекидає формування ближче до позицій українських підрозділів. Зокрема, з міста Дебальцево військова техніка та жива сила бойовиків передислоковуються в район населених пунктів Піски, Мар'їнка та Широка. А з міста Брянка у бік Дебальцево пройшла колона, що налічує близько 100 одиниць техніки. Також колона реактивних систем залпового вогню «Град» та іншої військової техніки загальною кількістю до 50 одиниць пройшла з міста Донецька у бік Маріуполя. 10 тисяч доларів за теракт. Стільки отримала трійка харківських терористів за організацію вибуху під час Маршу Гідності. Зброю і гроші вони отримали від головного розвідуправління Генштабу Росії. Про це заявив очільник СБУ Валентин Наливайченко на спільній прес-конференції з генпрокурором. Наливайченко уточнив, групою керував харків'янин, член організації «Оплот». Його спільники – громадяни Росії. Зараз усі затримані дають свідчення. Загалом у Харкові і області правоохоронці затримали 11 осіб, причетних до уже здійснених та підготовки нових терактів. Нагадаю, 22 лютого у Харкові під час мирної ходи пролунав вибух. Загинуло четверо, близько 10 постраждали. Сім людей важко поранені, двоє загинули на місці. На щастя, прийнятими з кордонними діями спецслужб, особливо СБУ, МВС. Генпрокуратура теж цим займалася, але так з тим, що вона не проводить і не має підрозділів оперативних, вона отримувала слідчим шляхом ці дії. Були затримані особи, я не можу сказати по-іншому, ці особи, котрі скоїли цей терористичний акт. Що є небезпечним в цій групі? Ця група є небезпечна тому, що отримала вказівки за кордоном, знаряддя і гроші. Друге, в цій групі в її складі працював, вчиняв останнє правопорушення колишній співробітник так званого «Беркуту». Це якраз та небезпечна складова, з якою ми неодноразово стикались і відзначаємо і в цьому. Третього учасника диверсійної групи, що відкрила вогонь по правоохоронцях у Маріуполі, затримали міліціянти. Зловмиснику 33 роки. Він працював завідувачем лабораторії одного з навчальних закладів міста. Виготовляв вибухівку задля терактів у Маріуполі. І нагадаю, у понеділок група швидкого реагування зупинила авто, аби перевірити документи. Диверсанти відкрили вогонь і важко поранили трьох міліціянтів. Один з них помер у лікарні. На тепер правоохоронці шукають лідера злочинного групування Миколу Гриненка. За інформацією міліції, чоловік зараз у Маріуполі. Усі сили спрямували, аби його затримати. Росія завезла на Донбас вантаж негуманітарного характеру. Такий висновок зробили українські прикордонники після огляду колони. До контролю вантажу їх, як і міжнародних спостерігачів, знову не допустили. Дозволили лише спостерігати на відстані. Утім, було видно, що понад 40 машин везли паливно-мастильні матеріали, а дві – книжки невідомого змісту. І нагадаю, сьогодні в Україну прибув вже 16-й, так званий гум-конвой. В'їхало понад 170 автомобілів. У них, за словами росіян, харчі та речі першої необхідності. А от попередній гумконвой перетнув український кордон 20 лютого. ОБСЄ і українські прикордонники його не оглядали. В РНБО ж кажуть, назад білі вантажівки забрали з Дебальцево загиблих російських солдатів. Надія Савченко може померти в найближчі дні, так вважають навіть у Кремлі. Перевести українку під домашній арешт закликала член Ради з прав людини при президентові Росії Олена Масюк. Лікарі і адвокати Савченко давно кажуть, що стан її здоров'я стрімко погіршується, але Надія продовжить голодувати, аби її народ мав право бути українцями на своїй землі. Так льотчиця відповіла на звернення лідера кримських татар Мустафи Джемілова. Савченко відмовилася від ін'єкції глюкози і нічого не їсть уже понад 70 днів.
Контузії, поранення, психологічні травми і втрачені кінцівки. У такому стані наших захисників відпускає неоголошена війна. Окрім медичної допомоги, вони потребують реабілітації, зокрема, якісного протезування. Поки держава самоусувається від проблеми, її вирішення взяли на себе лікарі, волонтери і представники духовенства. Львів'янин Назар до зони АТО потрапив через третю хвилю мобілізації, коли влітку минулого року на схід забирали й тих, хто не служив в армії. Разом з побратимами 24-ї бригади захищав Луганську область. Після атаки російських диверсантів отримав 3 кулі в стегно. Лікарям довелося ампутувати кінцівку. Транспортування від поранення до госпіталю пройшло 10 годин. Мене транспортували, не було можливості вивезти мене з цього місця, з цього поля бою. Не хотіли братися, тому що поранення в мене було. Одна куля шийка бедра прострелила, інша артерію розірвала. Третя біля сідальний нерв, контузія. Таким, як Назар, українські лікарі безкоштовно пропонують протези вітчизняного виробництва. Та боєць, з прикладу побратимів, знає, служать вони недовго і не функціональні. Багато хлопців, які протезуються у нас в Україні, потім на реабілітацію їдуть за кордон. Те, що в Україні от будуть робити цей протез, я не знаю, що через 2 роки буде. Перший протез, він рік, і потрібно його заміну проводити, повністю міняти. От за кордоном, хто протезує, вони дають там термін 5 років, 10 років. Я собі маю певний час, за який я можу там чи підбирати грошей на інший протез. Лікарі столичних госпіталів розповідають, у ще гірші ситуації бійці, які одночасно втратили обидві кінцівки, або ж через важке поранення їм високо ампутували руку чи ногу. Такі пацієнти потребують спеціального протезу, якого в Україні немає. Це вже не ампутація, це, як ми говоримо, вичленення конечності. І, звісно, стоїть питання про те, щоб їх грамотно, хорошо пропротезувати з хорошим результатом. Окрім протезів кінцівок, бійцям необхідне комплексне лікування, яке дозволить їм швидше пристосуватися до цивільного життя, кажуть лікарі. Ампутується, наприклад, кінцівка. Як правило, це комплексні ураження. Вражається серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, нервова система, імунна, ендокринна. Аби вирішити проблему, лікарі та волонтери об'єднали державні та приватні медичні структури. До проекту «Живи солдати» запросили і представників іноземних компаній – італійського центру реабілітації та заводу з виробництва сучасних протезів. Обов'язково проводять обстеження та аналізи. Згодом ставиться попередній протез, який коштує максимум 10 тисяч євро. Його пацієнт носитиме від 6 до 8 місяців. Згодом постійний багатофункціональний протез, який повертає пацієнта до повноцінного життя. На досвіді іноземних компаній учасники проекту планують створити реабілітаційні центри на основі приватних та державних клінік. Окрім лікарів, співпрацювати зголосилися священники та представники духовенства. Починаємо з духовної реабілітації. Коли люди виходять з бою, у когось травми, і враховуючи сьогодні таку недовіру в нашому суспільстві, хтось, знаєте, у людей ненависть, у людей великі втрати. І ці всі речі, їх треба допомогти людині справитись з цими почуттями і знайти себе в майбутньому. І тим більше, коли якщо людина і фізично травмована. На протезування учасників АТО за кордоном цьогоріч бюджет України виділив 150 мільйонів гривень. Утім, цього надто мало. Першим пацієнтом на протезування в Італії стане Назар. Перед цим у столиці хлопець пройде медичну підготовку. А вже за кордоном йому безкоштовно поставлять функціональний протез. У подальшому ініціатори проекту планують з допомогою держави допомагати іншим постраждалим у зоні АТО. Вікторія Сенек, Олексій Дрісов, ТВАЙ. В Україні епідемія нового для українців вірусу грипу Б. У столиці поріг захворюваності не дотягнув до 5%, лише тому, що студенти мали довгі канікули, кажуть фахівці. Тож цей тиждень, ймовірно, буде піковим. Люди масово хворіють з грудня, щотижня недуга зачіпає понад 100 тисяч українців, найбільше на Заході. Загалом від цього вірусу вже померли 2 людини, тож фахівці радять, відчувши симптоми, терміново викликати лікаря. Симптоми звичайні. Різкий початок хвороби, тобто підйом температури, головний біль. Може бути біль у м'язах, може бути біль за грудиною. Тобто таке різкий початок. Коли хвороба починається, наприклад, з нежиттю або з першіння у горлі, або, наприклад, болю в горлі, то зазвичай, за клінічними ознаками, зазвичай це не грип.
У частині столичних шкіл не з'являються на заняття близько 30% школярів. Це небезпечний показник, тому весняні канікули цьогоріч можуть початися раніше. У Києві вже шпиталізовано кілька сотень дітей з ускладненнями, які характерні після вірусу грипу Б. Він дає, крім ускладнень на бронхолегеневу систему, він дає ускладнення от з боку слизових оболонок, з боку такі ускладнення, як отит або синусіти, гайморіти. От такі ускладнення, їх дійсно в результаті захворювання на грип, спричинений вірусом грипу Б, їх більше, ніж коли ми маємо епідемію, викликану вірусами грипу типу А. 20:1 – таке співвідношення гривні до долара голова НБУ вважає адекватним. Хоча у поправках до бюджету на 2015 рік заклали 21 гривню 70 за долар. На вихідні Нацбанк зміцнив офіційний курс відразу на 2,25 гривні, встановив на рівні 27 гривень і майже 80 копійок за долар. На Міжбанку долар продають за 29,5. «Газпром» не буде враховувати газ, поставлений у зону АТО, повідомив голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв. А також зазначив, що призупинення поставок в Україну не загрожує транзиту в Європу. Про можливість перекриття вентиля раніше заявляли у Міненерго Федерації. Мовляв, якщо Україна не зробить передоплати за березень, поставки припинить. У той же час там підтвердили, Київ уже вніс 15 мільйонів наперед, втім на рахунки ці гроші ще не надійшли. Тим часом в ЄС заявили, Росія і Україна підтвердили участь у газових переговорах у Брюсселі 2 березня. Так звана ЛНР повністю перейшла на російську електрику, повідомив голова Луганської ОДА. ТЕС у Щасті та у Северодонецьку не подають жодного кіловата на окуповані території, каже Геннадій Москаль. А відтак всю електроенергію самопроголошена республіка бере у Російської Федерації. Навесні бойовики спробують захопити Маріуполь. Про це заявили в американській розвідці. Там відзначають, Путін прагне створити сухопутний коридор до Криму. Тим часом у Конгрес внесли законопроект про військову допомогу Україні. Документ передбачає, зокрема, поставку оборонної зброї і навчання військових. Конгресмени пропонують виділити Україні мільярд доларів. Чи постачати Україні зброю, розмірковують у Великій Британії. Міністр іноземних справ цієї країни Філіп Хамонд заявив, Лондон зберігає за собою право надати Києву військову допомогу. Дії Росії не відповідають її зобов'язанням у Мінську. Це правда, що протягом останніх декількох днів рівень відкритого конфлікту знизився, і ми вітаємо це. Але бачимо ознаки того, що підрозділи сепаратистів перегруповуються, переозброюються та поповнюють ресурси. Отже, ми повинні бути готові до можливості подальшого нападу. Німеччина має намір посилити танкові підрозділи Бундесверу. До такого рішення Міноборони ФРН спонукає конфлікт на сході нашої держави. З подробицями журналістка Deutsche Welle Анастасія Хонякіна. Бундесвер має бути ефективним не лише на папері. Він має довести свою дієздатність. Про це заявила очільниця Міністерства оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн, обґрунтовуючи рішення про посилення танкових підрозділів. Так, наприклад, з'ясувалося, що танковий батальйон у місті Берген у Нижній Саксонії існує лише на папері. Тож саме його Міністерство оборони в першу чергу укомплектує технікою та особовим складом. У Міноборони не приховують, усі танкові батальйони оснащені лише на 75%. Взагалі Бундесвер відчуває не лише гостру потребу в танках, але й у бажаючих працювати у Збройних силах ФРН. Професія військового у Німеччині далеко не найпопулярніша, тому чималі кошти Міноборони наразі витрачає на рекламу та покращення умов служби, аби привабити молодь у лави Збройних сил. Цікаво, що ще донедавна стратегія Міноборони була зовсім іншою. Реформа німецького війська передбачала скорочення озброєння. Зокрема, із 3,5 тисяч танків «Леопард» мали залишитись лише 255. Але, як визнає міністерка оборони ФРН, ситуація в сфері безпеки за останній рік кардинально змінилась. Щоправда, посилюючи власну безпеку через війну в Україні, уряд Німеччини водночас не планує постачати зброю Києву. Цю можливість категорично відкидає Міністерство зовнішніх справ Німеччини. Його очільник Франк Вальтер Штайнмайер заявив, що український конфлікт, на відміну від усіх інших воєнних конфліктів, які зараз точаться в світі, є єдиним, що підлягає врегулюванню дипломатичним шляхом. Пошук необхідного політичного рішення, однак, може затягнутися на ціле покоління, каже глава німецького МЗС.
Чергові звинувачення на адресу США та ЄС пролунали сьогодні у Росії. Очільник тамтешньої МЗС Сергій Лавров виступив перед студентами одного з вишів. Вашингтону він закинув прагнення гегемонії, а Заходу в цілому недостатню увагу до інтересів Росії. Також переконував, що Україні не треба вступати до НАТО, мовляв, це збереже стабільність у Європі. Водночас Мінські угоди назвав реальним шансом припинити конфлікт на Донбасі. Ера Володимира Путіна у Росії добігає кінця. Про це заявив опозиціонер Кремля Михайло Ходорковський у Лондоні. Російська економіка вичерпала ресурс розвитку ще до українських подій, каже він, а курс Кремля непокоїть політичні і бізнес-еліти. Ходорковський закликав Захід надати моральну підтримку російській опозиції. Самого ж Путіна він назвав голим королем, який уже ніколи не увійде в історію. Очевидно, що для Путіна наступила глибока осінь. Однако эта осень может быть длинной. России предстоит долго стоять у постели больного императора и с ужасом наблюдая агонию режима. Процесс угасания будет очень болезненным для граждан России и опасным для международного сообщества, для международной безопасности. Рада безпеки ООН збирається на екстрене засідання. Будуть обговорювати питання реалізації Мінських угод. Ініціатори – Німеччина і Франція. Повідомляється, що частина виступу представників ОБСЄ зі звітом буде публічно доступна, але самі обговорення проведуть за закритими дверима. Суворо карати керівництво «Динамо» за вчорашню бійку фанатів не будуть. Про це запевняє віце-президент клубу Олексій Семененко. За його словами, він спілкувався з представниками УЄФА, які запевнили, що в Європі чудово розуміють, наскільки зараз напружена ситуація в Україні. Нагадаємо, столичні фанати і вболівальники французького «Генгаму» побилися вчора під час матчу. За словами Семененка, українські фанати просто переплутали французький прапор з російським. Суточку вдалося швидко заспокоїти, стюардам допомагали навіть футболісти. Після невеликої перерви матч відновився. «Динамо» виграло з рахунком 3-1 і вийшло до 1/8 фіналу Ліги Європи. Кудлаті втікачі. Американська поліція майже годину ганялася за двома ламами. Інцидент стався у передмісті Фенікса. Біла і чорна лами бігали по магістралях, бульварах і вулицях. Їх намагалися спіймати спочатку перехожі, а потім поліцейські. Але тварини спритно тікали іноді в останній момент. Цим приводили у захват спостерігачів. Нарешті тварин зловили, накинувши на них ласо. Звідки лами втекли і як опинилися на вулицях – невідомо. Ми працюємо для вас щогодини. Будьте у курсі останніх подій. Гарної п'ятниці. Далі Дмитро Тузов. Колего, тобі слово. Дякую, Микола. Ми будемо говорити, зокрема, про долю Надії Савченко. Про це зараз треба говорити постійно, регулярно, тому що стан нашої льотчиці погіршується, він практично критичний. Крім того, ми будемо говорити про політичні технології, за допомогою яких намагаються розхитати ситуацію в Україні зараз. І головне, як цьому протидіяти. За кілька хвилин в прямому ефірі в студії ТВА.